Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, в атмосфері над усім європейським континентом вирують циклони. Новий робочий тиждень розпочнеться складними погодними умовами. Більш активний південно-західний циклон під назвою Петр принесе значний сніг та дощ. Спостерігатиметься налипання мокрого снігу та ожеледь. Температура вночі становитиме -3-5 градусів, вдень +2 градуси. Вітер південний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Щорічно 2 лютого відзначається День бабака. Вважається, що в цей день потрібно спостерігати за бабаком, що вилазить зі своєї нори. І по його поведінці можна судити про близькість настання весни. Якщо день похмурий, бабак не бачить своєї тіні і спокійно залишає нору. Зима скоро закінчиться, і весна в цей рік очікується рання. Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і ховається назад у нору. Буде ще 6 тижнів зими.